Олено Микито, вітаю. Акценти у порядку денному сьогодні розставили журналісти. Напередодні міжнародна група Біллінгхед опублікувала своє розслідування про вагнерівців. І лише додам до всієї цієї історії, яку вже ви вже зібрали, що направду досить багато народних депутатів правильно розказують нам і вказують на те, що чіткої відповіді, чи був зрив операції з офісу президента, самі журналісти не дають. Опозиція сьогодні говорить про те, що потрібно розслідувати факт державної зради, долучати вище керівництво до допитів. Ну, а також в опозиції наголошують, що терміново потрібно створювати нову тимчасову слідчу комісію. Перенесення операції, власне кажучи, дозволило їй зірватися. І перенесення операції з того, що ми бачимо в цьому розслідуванні, з подачі керівника Офісу президента Єрмака, який, як на мене, абсолютно не має повноважень давати таких розпоряджень, і це вже є перевищення, мінімум, це є перевищення службових повноважень. Чи він це робив самостійно, чи з подачі, знову ж таки, президента Зеленського, ми теж поки що не розуміємось. Це є підставою для відкриття кримінальних справ. Я вважаю, що, в принципі, ця вся історія, вона, на жаль, говорить про те, що на рівні державних найвищих державних посадових осіб відбулася державна зрада. Журналісти у своєму розслідуванні говорять про те, що зрив спецоперації стався через вказівки з Офісу президента, зокрема від керівника ОП Андрія Єрмака, про відтермінування проведення спецоперації, і посилаються вони на слова голови розвідки Василя Бурби. Сьогодні ми поговорили також із представниками Батьківщини, зокрема із паном Наливайченком, який говорить, що давати чіткі команди на те, щоб спецоперація була відтермінована чи була проведена в інший час, керівник Офісу президента такого права не має. Я двічі був головою СБУ. Ну, жодного разу мені жоден керівник, я з двома президентами працював. Я навіть уявити собі не міг, що якийсь голова офісу чи керівник адміністрації віддасть вказівку мені, а я її віддам керівникам спеціальних операцій. Я таких спецоперацій, давайте я вам скажу, спецслужба – це все спецоперація. І не керує жоден, повторюсь, не керує, не може у всякому разі керувати жоден чиновник, керівник якихось адміністрацій спецслужбами. Якщо так сталося, то перше питання треба задавати самим керівникам спецслужб. А от у монобільшості наголошують, що ні президент, ні керівник Офісу президента не розголошували державної таємниці. Більш детально можемо послухати пана Качура. Зеленський і Єрмак не розголошували державну таємницю. Йшла мова саме про розголошення державної таємниці якимось третім державам, третім особам. І журналісти, розслідувачі авторитетні, і висновок тимчасової слідчої комісії підтвердив, що не було такого розголошення. Сьогодні встигли законодавчо теж попрацювати народні депутати. Якщо коротко, то проголосували за зміни до держбюджету і тепер виділили 3 мільярди гривень на те, щоб ця президентська ініціатива про 1000 гривень з 19 грудня нарешті запрацювала. Ну, а також спростили закупівлі кисневих станцій для лікарень. На це попередньо виділили 800 мільйонів гривень. Робота депутатів продовжується, але сьогодні ще буде позачергове засідання. Ми стежимо за роботою народних обранців. Микито, Олено, вам слово до студії. Передаємо. Марина Смолова була із нами. Дякуємо, що розказуєш глядачам України 24 найоперативніше з парламенту.